Найбільше повідомлень про порушення правил дорожнього руху, сімейні конфлікти, нанесення тілесних ушкоджень та злочини проти власності. Кожного дня більше 50 патрульних миттєво готові надати свої послуги за вашими зверненнями. Щодня 19 автопатрулів обслуговують територію міста. 10 піших патрулів в день та 3 вночі здійснюють охорону громадського порядку та безпеки на центральних вулицях нашого міста. Патрульними поліцейськими за цей час складено 700 протоколів за порушення правил дорожнього руху і більше 3000 постанов винесено. Переважна кількість викликів – це дорожньо-транспортні пригоди. В середньому по 4 аварії в день на території міста. За цей короткий термін переважна кількість адмінправопорушень закінчувалась усним попередженням та роз'ясненням населенню про недопущення та наслідки скоєння протиправних дій. Також нами втілено в життя проєкт «Шкільні офіцери» з метою правового виховання дітей –